Привіт! Ради вітати всіх давніх та нових підписників нашого каналу в майстерні після двомісячної перерви. За ці 2 місяці відбулося трохи подій, різноманітних подій. Особисто я кинув палити, набрав зайвих 5 чи 6 кілограмів ваги. І тепер замість того, щоб боротися з дурною звичкою паління, тютюнопаління, я борюся з дурною звичкою заїдати недостачу паління смачною їжею. Але поза тим. Напередодні перерви на каналі було проведено опитування щодо інтересу глядачів про цикл відео, присвячених карабінам платформи AR-15. І більшість, звісно, висловилися за те, щоб такі відео були і такі огляди здійснювалися. Тому я підтверджую таки, да, в найближчих випусках буде з'являтися карабін AR-15. Спочатку, можливо, не так часто, але все більше, більше і більше. Відео, як ви просили, стрільбище поки що під питанням, тому що одна з відеокамер, які ми використовували при зйомках блогу, згоріла. Ну, можливо, ми оголосимо краудфандинг, захочете профінансувати, допомогти в фінансуванні придбання такої відеокамери. Будемо вдячні. Відповідно, чим швидше з'явиться нова камера, тим швидше будуть відео з стрільбища, не тільки з майстерні, ну, але поки що з майстерні. Ну і оскільки вже я заговорив про AR-15, то в сьогоднішньому випуску відеоблогу буде не самі AR-15, не саме AR-15, але дотичні до неї штуки. Сьогодні я оглянув мультитули, спеціалізовані мультитули для обслуговування AR-15. Мультитули, а також отакі скрейпери, чистілки. Від відомої, вже давно відомої компанії Wheeler Engineering. Вона випускає для R15 мультитули, карабіни, інструменти для обслуговування R15 під загальною назвою Delta Series. А також від компанії Real Avid, яка поступово набирає популярності в Україні, стає більш відомою, спеціалізується на засобах для обслуговування, для чищення вогнепальної зброї. Традиційно я покажу і розкажу про ці інструменти, вискажу свою суб'єктивну думку, але нав'язувати вам її не буду. Ви після перегляду відео самі будете визначатися, чи потрібно вам взагалі такі штуки, і якщо потрібні, то ті чи інакші виробники вас більше привабили. Переходимо до огляду. Отже, що ми маємо? Маємо 2 скрейпера або шкріпка для чищення затворної групи R15 і 2 мультитула. Почну знайомого мені Real Avid для AR-15. Чехол з нейлону або кордури, як називають, з можливістю кріплення на моли або на пояс. На окремій кишенці мушковод. Набір змінних бітів. Тут у нас шестигранники різних розмірів, зірочки різних розмірів, прямий шліц, хрестовина і безпосередньо сам мультитул. Тут, до речі, вже стоїть ще шестигранник і прямий шліц великого розміру. Так, і от мультитул. Значить, що в мультитулі? В мультитулі викрутка, фіксатор для пальців з можливістю упора, досить зручна штука. Щось на кшталт молотка, ударна частина для вибивання, розбивання. Плоскогубці з довгими жалами і з кусачками. Шкрибок. До речі, зйомний, що викручується. Ніж з серейтером і фіксатором. По другій стороні шкрибок для обслуговування затвору. Пін-панчер або штирь для видавлювання пінів. І скрибок для чищення затворної рами всередині з надфілями таким от. До речі, цього шкрибка не вистачає для повноцінного чищення затвору моєї норінки.
Отже, от такий от набір. Це все, що є в мультитулі від Realavid. Сам мультитул досить добре, надійно зібраний. Такий добротний, тугий. Він живе в мене в чохлі. Разом з карабіном вивожу на стрільбище. Альтернативний варіант. Мультитул від Wheeler Engineering Delta Series. Так, в його складі. В його складі універсальний ключ для R15. Також зірочки набір. Викрутка з прямим шліцом. Мушковод. Також скрейпер, скрибок для обслуговування затвору, для чищення. Скрибок для рами затвору, для чищення внутрішньої частини рами затвору. І, знову ж таки, шестигранники. Викрутка хрестоподібна. І видавлювач пінів. Складається все дуже компактний такий варіант. Досить прикольно виглядає. Також відчуття добротності і добротної зборки. Досвіду використання такого набору у мене нема. Але один з моїх співклубників вже придбав, то сподіваюся, що скоро від нього почую. Також подається в чохлі з можливістю зачеплення за пояс. Тепер скрейпери. Майже зовнішньо однакові. Знімаємо. Ага. Відрізняється конструкція. Вілеровський більш компактний, а Ріловідівський, він не складається повністю. Тобто доступна або одна сторона постійна, або друга. Це сторона для чищення внутрішньої поверхні затворної рами. Це для чищення самого затвору. Затвору, ударника. Тут, я так розумію, той самий функціонал. Це інструмент універсальний для чищення затвору і бійчика. А це інструмент для чищення внутрішньої сторони, внутрішньої частини затворної рами. Ну і також для великого штифта. Так, вони по розміру майже однакові, але єдина відмінність, що Delta Series від Wheeler може повністю складатися до компактного розміру. Ну і отут на упаковці написано, що може зберігатися всередині руків'я R15. По кількості заявлених поверхонь цей виробник заявляє, що чиститься 11 поверхонь. Це Wheeler. А Realavid заявлено 12 поверхонь. Ну, по суті, я порівняв. От по обох є опис. По суті, в них абсолютно однаковий функціонал. Вони однаково чистять всі абсолютно ті самі поверхні. Що один, що другий. Інструкція досить детальна. В випадку з AR, з Realavid, максимально деталізована, навіть зображеннями. Можна вирізати і собі десь зберігати. А в Wheeler є тільки визначення, що для чого на англійській мові. Обидва варіанти мають право на життя, і обидва варіанти, ну, не знаю, як цей, не користувався, але по досвіду використання Realavid досить зручна штука для того, щоб швидко почистити затвор, затворну раму від нагару. Тобто, ну, по суті, шкрибок, він і в Африці шкрибок. Він шкрибає добре, він шкрибає швидко, і для польового чи оперативного чищення досить зручна штука. І рекомендую для придбання і для використання. Дійсно полегшує життя. Що стосується цих двох наборів,
Ну, тут вирішувати кожному самому. Наприклад, наявність плоскогубців, ну, таки досить прикольна опція, да? Наявність ножа спірена, бо, наскільки я знаю, що кожен стрілець і так має при собі ніж. От, тому додатковий ніж, ну, комусь потрібен, комусь ні. Звичайно, вілерівський компактніший набор. Цей від Real Avid значно більший. Ну що ж, ви побачили на власні очі аналоги від обох виробників. На мою думку, суб'єктивно, скрейпер або такий, якщо у вас є R15, такий must have. Дійсно, вам спростить життя і досить такі недорогі ці штуковини. Real Avid можна придбати в мережі магазинів Ibis, Wheeler є в магазині Arsenal 9.1.1. От, тому не пошкодуйте гроші, купіть, скажете потім мені дякую. Що ж стосується цих двох мультитулів, ну, наприклад, якщо у вас вже є мультитул, ну, Лазерман дуже популярний, багато, багато стрільців його використовують, то вам, в принципі, мультитул від Real Avid не потрібен, бо, ну, зайві другі плоскогубці, другий ніж, де й т.п. От, в цьому випадку краще я би радив, напевне, придбати вілеровський набір. Він більш спеціалізований, більш, ну, конкретно заточений під R15 і компактніший. Якщо ж ви не маєте іншого мультитулу, да, і придбаєте перший, то, напевне, все-таки тоді варто зупинитися на варіанті від Real Avid. Ну, а остаточно вирішувати вам. В будь-якому випадку всі оглянуті сьогодні гаджети мають право на увагу і мають право бути у ваших чехлах і ваших майстернях. Я залюбки використовую один і другий. Ну, мені цікаво, який особистий варіант після перегляду відео вам сподобався. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І не забувайте підписуватися на канал, а також ділитися з друзями. Далі буде не менш цікаво. А спочатку відео про R15 ще і більш цікаво. На цьому в мене все. До наступних зустрічей, до наступного випуску майстерні.